Виготовляють захисні споруди для артилеристів, купують транспорт для тероборони, воїнам на передову доправляють будматеріали та пальне. Жителі та бізнесмени Кам'янського заради перемоги України згуртувалися ще в перші дні російського вторгнення. До волонтерства долучилися тисячі людей. Нині разом вони зміцнюють обороноздатність своєї території та країни. А ще громада забезпечує всім необхідних переселенців та дбає про чотирилапих. Подробиці у наступному сюжеті. У Кам'янському допомагають усім, хто нині цього потребує, але першочергово підтримують ЗСУ, які захищають українців від рашистів на передовій. Днями доправили військовим на схід чергову партію гуманітарки. У вантажі – продукти, паливо, інструменти та металеві вироби для облаштування бліндажів. Кожен день ми з хлопцями на зв'язку, к нам присилають якісь заявки, присилають, що потрібно. Кам'янчани та місцевий бізнес завжди на зв'язку із бійцями тероборони, які охороняють від російських окупантів кордони громади. Нині активно виготовляють фортифікаційні споруди для прикриття артилерістів. Згідно нашого замовлення, в нашому місті організовано виготовлення спеціальних дотів залізобетонних та спеціальних пірамід. Доти витримують обстріли з важкого озброєння та захищають від вибухової хвилі. Споруди мають суттєво підвищити обороноздатність громади та слугуватимуть надійним щитом захисникам. Допомагатиме у виконанні бойових завдань і транспорт, яким військовим передав місцевий підприємець. Бійці добровольчого формування мають тепер на озброєнні вантажний самоскид, квадроцикл багі та сучасний квадрокоптер. Транспорт трансформували під потреби військових. Які в нас є ще варіанти? Всі повинні допомагати зараз в армії, в ОСУ. Цей самосвал будував дороги. Зараз він перероблений під нужди тероборони. Допомагають у Кам'янському і переселенцям. Для міських центрів тимчасового перебування переміщених осіб придбали нові меблі, кухонне приладдя та понад 130 матрасів. Отримали необхідні речі і в Південному районі. На базі нашого південного відділу створено тимчасовий такий перепочинок для внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть тут перебувати день-два або навіть більше і далі просуватися туди, куди їм треба. Не було у нас матрасів, на жаль, не було постільної білизни, так кое-хто приносив, і волонтери допомагали, і просто мешканці нашого міста. А зараз такі зручні м'які матраси, на яких буде їм зручно спати і почуватися себе як вдома. Із допомогою у важкий воєнний час і Кам'янський притулок для тварин. Вже місяць, як там перебувають понад 80 нових пожильців. Це переважно цуцики та кицьки, яких волонтери вивезли з районів активних бойових дій. Пухнастикам надали ветеринарну допомогу, нагодували та адаптують до мирного життя. У притулку зазначають, про тварин турбуються як місцеві мешканці, так і друзі з-за кордоном. Приїхало 450 кілограмів кормів, ну там і паучі, і сухі корма, і лікувальні корма. Тобто, знаєте, вражає те, що люди нас абсолютно не знають, але вони відкликнулись і зібрали цю допомогу для нашого притулку. Зараз у притулку майже 500 чотирилапих. Працівники прихистку кажуть, чекають усіх, хто хоче знайти собі хвостатого друга і подарувати йому свою любов. Із собою треба мати документ, що посвідчує особу. Альона Вітрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал відкритий.